Всім привіт! Сьогодні зробимо поплавок на коропа із кори акації та розловимо його. Відправляємось в ліс, там шукаємо стару акацію з сухою корою. Відріжемо шматок для майбутнього поплавка. Ножем знімемо верхній шар. Отримуємо ось таку заготовку. Шуруповерт або в дриль зажмемо шматок шпиці від велосипеда. Далі вверчуємо шпицю в заготовку. При тому центруємо її. Наждачним папером зернистістю 120 придаємо форму, яку хочемо для майбутнього поплавка. Підрівняємо нерівну частину. Округлимо наждачним папером. Знімаємо шпиці. Важить такий поплавок всього 2,7 грам. Трохи важче, аніж бальза. Вважаю, чудовий замінник. Розведемо епоксидний клей. Примостимо отвори. Вклею ніжку від старого поломаного поплавка. В верхню частину теж додамо трішки епоксидки. І припорошимо опілками. Нанесемо шар 505-го клею. Тим самим проармуємо поплавок і підготовимо до фарбування. Після висихання зашкуримо білки наждачним папером. Далі можна просто щіточкою пофарбувати, але більш краще буде аерографом. Автомобільний ґрунт Моби Хіл. Люресцентна фарба із балонів з того ж автомагазину. Трішки малярного скотча. Вершинку фарбуємо яскравий червоно-малиновий колір. Обережно знімаємо скотч, щоб не зірвати фарбу. Наносимо тонкий шар фінішної епоксидної смоли і відправляємось на риболовлю. І так, ми на риболовлі. Будемо тестувати поплавочок. Уже оснастив на удочку. Ось такий файний вийшов. Закормимо зараз місце і будемо рибалити. Так, бежи. Закормлювати будемо горох, пшениця і пересипав смаженою макухою. Такими пластинами, щоб довше стояло на точці. Закинемо дві раколовочки. Ставочок цей знаходиться в спілці. Ми питали, чи раки можна половити. Казали, можна. Місцеві кажуть, раки тут ловлять на кукурузу, магазину солодку. Так, і сипаємо трошки. Добрий день. Захня риба. Добрий день, дякую. Є.
Так, і закину три закидушки. Прямо тут, не буду ніде ходити шукати. Ось таку. По прямій кинемо і в ліву сторону. Ось такі в мене макушатники вдома зробив. Смажена макуха з льоном і тишки криля додав. Як робити таку макуху, знімав відео, посилання залишу в описі. І також, де можна придбати таку форму, щоб робити такі брикети. Оснастив кукурузкою дві штучки на волосі, прив'язав шматочок ПВА пакета, за нього встромив гачок, щоб не плуталося. Закидуємо. Майже на всю довжину. Так, нарешті я спіймав те, що в мене клювало на поплавок, на кукурузу. Ого, те ще щось лови. Він десь на що, на пірожок? На що? На пірожки. На пірожок. Ну, покажи. Сенька. Капець, як я в дитинстві її не любив. На пірожок, усе кусочок пірожоків. Знаєш, що вона? Та мене качки їдять. Я не переживаю, мене є кому їй дати. Да, синьки тут багато. На пірожок, щоб пірожка випила. Бо ми малий, воно дуже швидко з'їдає. Ми мастирку зробили, ви мамалигу, а клює на пірожок. Я не знаю, що це таке було. Знаєте, білий амур, наче такий. Юлька щось спіймала. Білий амур, походу, пошел. Клас. Воно таке сильне. А на що? На кукурузу. Кажеш, сильний? Да, амурчик сильний. Це твій перший в житті? Ні, я ловила тільки менше. Ось такий маленький амурчик взяв. Йо-моё! Який гарний, да? Нічого собі. Я в шокі. На мармишку взяв. На кукурузку. Так. Да. Краса, нехай підростає. Підростає. Ну десь до кілограмчика буде. Да. Може грам 700, десь тако 800. Ух. Сильна риба, скажи. Ну, взагалі, да. Я подумала, що я почала ветку, ти знаєш, таку там ветку, так от думаю, пролізу туди, ну пролізу, пролізу. Ти аж там з лівої сторони? Я там у вас куряга. Угу. Я там закормив. З цієї сторони. Клас. Молодець. Так. Мені сподобалося. Ходила в цій будці, ходила, шукала рибу. А рибаки, ти бачиш, на той стороні, що на цей бамбук кують, взагалі, кажуть, ноль. Ходив, питав, то каже, семеранку сидить. Даже покльовки не бачив. Ні на донки, ні на поплавок. А я бачила. Ну це ж Юлька. Да. Вся в тесті. Клас. Той найде рибу, де є вода. Так, ну що, Паша, переходиш до мене. Чого ще ось такого коробчука піймала? Принесла показати.
У мене синька клює на кукурузу. Відпустили, він пішов. Пішов. А на що взяв? На мамалив. На мамалив? І метра два відбере. Ну, а є у вас трошки? А? Мамалиги є? Ти на трошки відкривати, паша, я з вас змішала. Ну, зараз я з хлібом змішаю. Юля каже, закидушка пішла провірити. Каже, смикається якась. Там дві вже. Дві смикаються? Угу. Бо я одну звідти зараз забрав, переставив сюди, до нас туди. Ми перейшли на інше місце. Дивіться. Бо тут не клює, одна синька. Ну тут що сидить? А тут ти теж кажеш? Угу. Спочатку ця більше почала смикатися, потім вже та бачу. Диви, я прийшов і перестав. А є де. І та, і та. Давай спочатку цю. Ой, щось є, диви. Ти бачиш, де карась стоїть? На кукурузку карасик взяв. Ага, криля він хоче, да, карасик? Макуху з крилем. Карасик це добре. Дивіться, макушок як вимивається. Це за півтори годинки отак вимився. Це вже нормально, в принципі. Поки будь там, не тікай. Так, подивимося другу закидушку. Що там клювало? Ні, ну відразу на дві. Називається, я з камерою йшов, він почало клювати. Хоч бери твою камеру, не бери з собою. Так, тут у нас теж щось дергається. Опа. І теж карасик. Бачите, криля хоче карасик. Теж на кукурузку брав. Є. Не повірите, виставляв глибину. Виставляв глибину і робив підтяжку до себе. Там виходить бровка, десь на сантиметр 15 спад іде, тут вище, а там нижче. І виходить, я хотів на бровку поставити. Клюнуло, клюнуло на поплавок. І впирається, що капець. Походу теж амурчик. Дивіться, як вудку гне. Ага, ні. Коробчук клюнув. Ось такий. Гарнюнь. А дивіться, коробчук тут підростає. Скільки нас місяць тут не було, то він взагалі такий був коробчук. Добре її тут годують. Сильний. Гуляй.
Так, кукурузку треба нову. Бачу, він на протяжку взяв. Що йому треба? Є, ой, блін. Є. Коробчик. Слонючий коробчик. Так, двічі нагнув. Клас. Красавчик. Дай мені гачачок, то я тебе відпустю. Ось так. Ось який красивий ти підріс трошки, да? Ось-ось-ось. Іди рости, великий-великий. Є. Є. Це одне із місць, яке я прикормив теж. І воно постійно тут теж працює. Тут глибенько йде. Десь за метр глибина. І тут замітив теж, коробчик стоїть. Ух, та ти що? Да, фрикціончик. Фрикціончик спрацював. Кажись, амурчик клюнув. До речі, кому треба такі катушки, є в наявності. Дешевше буде, чим в Аліекспресі. Пишіть. Оба. Да, амурчик клюнув. Ну я вам скажу, той коротець більше жару дав. Красень. На кукурузку взяв. Лайк за амурчика. Так, пішли ми перевіримо, що там Юлька з поплавочком. Дух вона без нас там коропів тягає. Дуже сонце стало шкварити вже. Знову спеку передаю під 40. Ха-ха.
І я зловився. А не треба. Клас. Ти куди тікаєш? Я тебе зараз відпустю. Красота, як ти виріс. Уй-уй-уй. Все, мій хороший, йди. Рости великий. Ох, який красота. Ти так підріс, хорошо, давай. Ой, пішов. Нас чекає, раколовки йде провіряв. А в мене два рака. Два рака? Так. Да. Ще одну тут звалили. Так, ти що? Та вони там в відрі. А, ви вже склались? Так. Да. І сітку приклала. То ви прям ціле відро синки наловили. Качкам. Качкам. Качко дзьобом. А ми йдемо раки провіряти, раколовки. О, осинки. Чекаю, не зачепила за гіляки. Осинка, мама, все, думаю. Подивись, ні одного рака. Ні одного рака нема. Осинки – це капець, відро. Там вузлик розв'язується зараз ми. Так, ну, дивіться, який улов. Та тут кіла два синки буде, дивіться. Якщо не біг. О, хто кукурузу любить? Все. Ой, один ще. Тест буде. Тест буде в шокі. Іде другу витягуй. Складай, Юля, пішли Паша витягувати другу. Там це, защілка. Та я не поняла, як воно там складається. Як зонтик. Йоханий баба, і тут хлюпається, що капець. Або, тут ще більше. Дивіться, що робиться, я не знаю, видно вам чи ні. Це просто капець, скільки синьки. Блін, а рака не одного. Де там казали, що тут раків перенаселення? Мені кажеться, що оці рибки маленькі. Подивись, скільки реально оцієї. А може то той поїздівався, каже, на раків, на кукурузу ловив раків. А сам ловив на рибу. Ну, качки будуть довольні на ура. Добича синьки в промислових масштабах. Ну, я вам скажу, улов такий добрячий. Поплавочок ми ще розловимо нормально. Хоча сьогодні було скільки? Три коробчука в нас клюнуло на нього. Хоча такої жарої. Ну, але дивиш. Ти бачила, всі рибаки повтікали вже. Ми тільки одні залишились. Ми видержані. Да, ми самі видержані. Так що, якщо відео сподобалось, з вас лайк, підписка. Пока. Дякую за перегляд. Всім пока. Якщо такий формат подобається, будемо далі робити саморобку і розловлювати.